Ми сьогодні проводимо розширене засідання штабу Державної надзвичайної комісії в Запоріжжі. Ми не просто так вибрали Запоріжжя, тому що це одна з найбільш складних і потенційно небезпечних областей. 33 хімічних небезпечних об'єкта і 19 об'єктів радіоактивних. Ми щойно перевірили стан охорони Дніпровської ГЕС. Можу відзначити позитивні зрушення на тих об'єктах, які потребують особливого статусу, особливої охорони і особливого підходу. Але Запорізька АЕС – це фактично найбільша в Україні. Майже половина всієї енергії, яка виробляється в Україні атомними електростанціями, виробляється на Запорізькій атомній електростанції. Прошу Міністерство внутрішніх справ України запросити до себе всіх приватних охоронців і пояснити їм популярно про необхідність делегування своїх працівників для охорони найбільш важливих об'єктів. Всі отримали ліцензії, всі мають можливість відрядити своїх працівників і працівників приватних охоронних структур віддати в резерв регіональних комісій з надзвичайної ситуації. Також я прошу окремо заступника голови Державної надзвичайної комісії проінспектувати Запорізьку атомну електростанцію. Наскільки мені відомо, Службою безпеки і правоохоронними органами вживаються всі заходи по охороні всіх ключових об'єктів, в тому числі атомних електростанцій.